пропозиції побажання депутатів. Добре, Борис, скажіть, будь ласка, той будинок, там, який та п'ятиэтажка розвалена, вона під чим знаходиться? Це в Лазу Тримочки, Ківерцівській міській виробничій. Ага. Це ще раз об'ясніть. Ківерцівське виробниче. Комунгоз, так. Наразі воно на утриманні, ніхто його не взяв, воно вільне, так? Та земельна ділянка. Так, да, вона якраз там, де знаходиться оця, знаходиться цей так, будинок. Так. Найближчим часом ми будемо затверджувати детальний план території багатоповерхової забудови. А вже після детального затвердження детального плану території Ківерцівська міська рада буде оголошувати конкурс на, якщо щось поправте мене, будівництво на відведення землі під будівництво багатоповерхових будинків. Так, ясно. Ще одне питання. Скажіть, чому на, а не знаю, на сайті чи є, щоб опубліковували завчасно, коли буде виконком, коли буде засідання якій комісії, щоб завчасно повідомляли, щоб ми могли знати. От я, допустимо, я не знав, коли буде виконком. У нас була земельна комісія, через два дні був виконком. Навіть ніхто й не сказав. Це повинна бути відкрита інформація, і кожен має право бути там присутнім. Добре, от що приймається. У нас просто такі відшліфовується робота, але в моменти, бо нові люди прийшли. Ми ж однозначно про це знаємо, і це врахується в роботі. Дякую. Ще яке запитання. Депутат Ананаськів. Ще прохання вивезти сміття, там було реконструкція чи ремонт даху, там приміщення пенсійного фонду. Ну, якщо все добре, то ми завтра маємо забрати. Там близько 40 мішків, які руйнуються, знаю, які такі атмосферні попади. Я ще хочу з поводу того мусору, навіть не мусору, а будинок цей розвалили, і там повинні якісь бути відходи, то куди ви вивозите? На вулиці міста вивозили. Ну там ці Вишневецького, Логубава, ці райони, на Філатова там викинули, такі ми були. Ну, вивозиться бой, вивозиться на вулиці. І ще яка судьба того проєкту, який ми розірвали з ринком. Йдуть процедури судовічі, не йдуть. Я думаю, що скільки нам ще часу треба? З тиждень, щоб подати вже. Основна заява готова, написана, просто деякі документи дозбираються, не подаємо дозвольці. Така ситуація. Депутат Філіпчук, депутат. У мене питання по будинку Некрасова 35, де там вам звернення є написані письмово. В якому часі? Там вже й термін, напевно, той пройшов, або вже підходить той термін. По питаннях тих, які сталося по електроенергії по 35-му будинку, там. По ремонту криші і тих дверей людям. Ну і перенесення там, я суто на Крупника це писала, по перенесенню мусорника в зв'язку з тим, що будується цей будинок. Давайте на 25 грудня нам дам вже вичерпну інформацію. Тепер друге питання. Все-таки хотілося почути, у нас в нашому районі будується будинок. От, він де, до вулиці Філатова, напевно, відноситься. Так, Філатова 4. Хто там його будує, який там порядок того будівництва, чи це продаж десь тих квартир, чи то просто для себе їх будують ті квартири. От, щоб знати ситуацію по цьому будинку. І третє питання. Ну, може хотів і вступати там, напевно, може на житло і теж. І третє питання. Оцей розвалений будинок. Так, звичайно, там до фундамента дійшли і все інше. Я розумію, що ми його передавали, він на балансі житлово-комунальному. Хай би Крупник підготовив інформацію, чи висвітлити її на сайті, що вже завершено то розвалене, те все. Скільки сьогодні приходило тих матеріалів, скільки додатково взято коштів за то. Ну, звести вже ті всі рахунки, щоб не ходили легенди, а? Сьогодні є представник. Я не знаю представників, то я через що їх кажу, щоб не ходили легенди по місту про те, що там забирають, розбирають і так далі. А вже хай завершить до кінця ці питання. Добре, десь ми цим дякую. І там, до речі, я не знаю, чи все зібрано. Там трансформаторна станція є куплена, чи вона є, вона чи немає. Вона сьогодні, вона в Смалія була на цей будинок. Там багато є, до речі, таких речей, які треба було їх використати. Так, зараз Дмитрочук. Я одну секунду, Володимир Ігорович, прохання. Дмитрочук піднімав. То я теж піднімав. Ви запишалися, ви будете давати? Прошла каденція поставлено питання, щоб попередити гривню, за те, щоб продовжити. Ви ж самі бачите, яка в нас ситуація з грунтовими дорогами.
2016 році поставив питання купити. І питання до цієї земельної ділянки Тинькового. Треба, мабуть, звернення писати. Давайте будемо рухати далі. Ну так і депутат Верховної Ради вам щось ніхто не допомагає. Ви знаєте, мені навіть був я на прийомі за міністра. Можна листа вам зробити? Можна. У мене є прохання завчасно, щоб ми ознайомилися, ну хоча б за три дні з порядком денним сесії. Не так, щоб ми прийшли в цей день і нам дали порядок денний, і щоб завчасно. За два-три дні, щоб ми отримали матеріал. Я хотів би знову повернутися до питання, що там з ситуацією по тарифам на водопостачання і водовідведення. Заява, наскільки я знаю, була написана, запит був надісланий Кабінету міністрів, але відповіді... По водопостачанню ще нічого не можу сказати. По водовідведенню будемо розглядати нові тарифи по Ківерці водоканалу. До речі, я хотіла доповнити. Там ще одне питання, ну доповню вже. Ні, ну то говорить, що ж. Ну і друге питання, я хотів би, ну, якби пропозиція, запитання, скажімо так. Стосовно все-таки оцих ділянок, які мають виділятися для учасників АТО. Наскільки я для себе розумію, ну, є там черговість і тому подібне, але є учасники міста Ківерці, є учасники Ківерцівського району. От, то ну, в районі в нас так само є ще маса земель, де в принципі так само можливо виділити людям там, ну, не знаю, там, село Дерну, ну, і так далі, так далі. О, і так само у нас є черга більше як тисячу людей, які хочуть отримати не учасники АТО. Тобто, ну, я вважаю, що можна якусь там частину також зверну, взяти до уваги тих людей, які так само стоять вже руками в черзі. Навіть тут пільгову категорію людей, які стоять по 20, по 30 років. Ні, бо я маю на увазі, що є учасники, які району отримують ділянки в межах міста Ківерець, а жителі міста Ківерець, виходить, не отримують. Я бачу, не всі маші. Хоча руками стояли, дочекалися АТО. Ну, просто, що така ситуація склалася, тепер їм повезло. Я не проти, але... Просто в сільських радах так само дуже багато є земель. А чого їм не дають там? Я не розумію. По питаннях все-таки води і каналізації веду. В першу чергу по тій воді. Ми вже зверталися, звернення писали в тій каденції. Ніякого ми результату не отримали і від Кабінету міністрів. Мова йшла про те, шановні депутати, звернення писали депутати, щоб все-таки Кабінет міністрів вирішив із Міністерством транспорту, якому належить залізна дорога, про передачу в комунальну власність водопостачання. На сьогоднішній день місто Ківерці користується водою, яка є Львівської залізної дороги і практично Рівненська станція обслуговує тут нас цю воду. Сьогодні башня на балансі. Я розумію, мережі сьогодні, вони можуть бути на балансі, можуть і не бути, бо тому що люди тягнули собі, кожен свою ветку робив, і практично сьогодні, які здійснюються вже дуже глобальні ремонти, це ще десь там можна трошечки через їхню організацію вибити десь ті кошти, там як от на площі Чорновола і робили вони тоді. А решта це практично знову стає головна біль міської ради і нас з вами, депутатів і жителів нашого міста, як відремонтувати той чи інший водопровід. Тому я би хотіла би, щоб все-таки ще раз ми повернулися до того питання, тому що коли направили ми це звернення, на відповідь ми на це звернення не отримали абсолютно від міністерства. І з другої сторони, по тій розписці секретаріату, який розписував Кабінету міністрів України, надсилалися в три адреси відповідь. Надсилалася в адресу Міністерства економіки, в антимонопольний комітет і міністерство, ну, принаймні міністерство і адміністрація обласна, принаймні міністерство транспорту навіть не згадувалось. Тобто я розумію, що люди сьогодні в секретаріаті працюють, навіть не розуміють сьогодні, хто по приналежності в тому чи іншому міністерстві, бо навіть не було розписано Міністерство транспорту. Через обласну державну адміністрацію надійшло це звернення наше на реагування, щоб на нього надіслав Гунчик, голова адміністрації, в районну адміністрацію. Районна адміністрація адресувала в міську раду. Отак ми вирішили питання по тому зверненню в першому.
Тому це є серйозне питання. Ну, знаєте, ви молоді люди, але я вам скажу, колись такий був перець і казали «страшне перони в гусака». Така була рубрика. Це аналогічно вийшло так вирішення питання нашого поводі. З другої сторони, все-таки, як не є, ми сьогодні не знаємо, яку ми воду п'ємо. Все-таки, якщо б це комунальна власність була б, і сьогодні ми могли управляти, ми б бачили б і якість цієї води, і могли б здійснювати ремонти тої води, я рахую. І з другої сторони, ми мали б право самі вирішити питання і тарифів на цю воду в деякій мірі. На сьогоднішній день 8.33 тариф нам поставили, і якщо ми серйозно розбирались по тому тарифу, чітко написано, що це є сьогодні такий тариф по Львівській залізній дорозі. Тобто це незалежно, чи Ківерці, чи це Кривань, чи це Львів, вони таку затвердили такий тариф. І оце ми маємо те, що ми маємо. Тому ми маємо це серйозно віднестись до цієї питання. Я б хотіла сьогодні компетентно, у нас депутати є, і юристи серед нас, і інших галузей люди. Давайте сідаємо, і якщо вже це потрібно, я не знаю, чи будемо делеговувати якусь делегацію, щоб їхати, наприклад, вирішити питання. Бо я розумію, що сьогодні це не перший раз піднімалось питання. Піднімалось міською радою питання з ініціативи Володимира Володимировича, що Зінюк був. Писали до Залізної дороги такі звернення. Все рівно ми не отримуємо. А чому? Тому що я вам скажу, якщо сьогодні є структура рівненська їхня, це їм треба вирішити питання, відщипнути той кусочок. Як не є по 8.33 плаці, це госпозрахункове підприємство працює. Це не бюджетна сфера. Я не знаю, як там буде вирішитись наша амбулаторія железнодорожна, яка зараз от працює. Це бюджет. І вже залізна дорога скидає цей бюджет, бо йому вже не буде давати міністерство, все ще може і виникне так часом, що ми будемо і цю амбулаторію брати. А от тут, звичайно, що тут треба буде думати, як нам все одно далі поступити. Це питання суто по воді. Тепер друге питання. У нас є три комунальних підприємства, які сьогодні працюють, які створили ми їх, і вони сьогодні працюють на добробут нашого міста, обслуговують наше місто і практично займаються госпозрахунковою діяльністю. Сьогодні ми неодноразово називали це Ківерці-Вужик, сьогодні в нас є Ківерці-Водоканал і сьогодні в нас є КП «Енергія» – 30 підприємств. Але якщо ми вести мову за КП «Енергія», це підприємство, яке сьогодні обслуговує суто тільки в основному бюджетну сферу у нас залишилось. Раніше це була ця котельня квартальна, була підкріплена і практично не тільки, а і жильці були підкріплені цього мікрорайону. Тепер люди повідходили на своє опалення окремо і практично обслуговуємо тільки тих три бюджети. Ну, три установи, не три, напевно, дитячий садочок наш міський, а решта чотири, напевно, то установи лікарня, школа і... Як ваш центр називається? Еколого-натуристичний. Да. Еколого-натуристичний. Оце обслуговується від цієї котельні. Але я вам хочу сказати, в мене теж щось сумнів трохи відкладається. Постійно ціни ростуть. І з 1 січня знову сходять тарифи. І це серйозні тарифи ставлять. Я навіть, отак ми говоримо, якщо ми відбилися від опалення газового, бо тому що ми їх його не контролюємо і рахуємо, що все-таки ми переходимо на тверде опалення. І ми перейшли, і ми сьогодні ніби ту ціну маємо, але вона нас не зацікавлені в тій ціні, бо ми на твердому опаленні працюємо, то зато кожного року у нас ціни підростають через щепу. І вже, вибачте, ніяк я не можу вловити, наприклад, у садочку третьому, бо до цих доступу немає. Де ж та економія від того тарифу, який сьогодні по газу би ми палили, і де би та економія, яка би ми по щепі? Кожного разу. Вже, по-моєму, зараз буде гігакалорія коштувати 1072 гривні. Ну, це є серйозні суми сьогодні, які накладаються і на наш бюджет, і накладаються на районний бюджет. Там теж треба конкретно роздивлятися. Але по підсумках 9 місяців, ми його зазвичай кожного року розглядали на сесіях, ці питання, про підсумки роботи тих всіх установ. Але по підсумках от 9 місяців я продивлялася їхні документи, дивилася все так, як ми вже по накатаному шляху працюємо. Підприємство, навіть КП «Енергія», ну, в деякій мірі має збитки. Але це, я розумію, тимчасові збитки, в зв'язку з тим, що вони півроку працюють, а півроку практично не опалюються. Так? Тому я вже такий конкретний підсумок буде вже по році. Сьогодні, якщо ми взяти «Вужик», у нас той, що ми називаємо підприємством, да, підприємство
Ну, підійшло більш-менш зараз, поки бачимо, підйом є, бо ми мали серйозні питання, ті, що Володимир Володимирович називав. Але зараз вже ми майже наполовину зменшили ті борги, які ми мали з ними. То, ну, на той час і підприємство працює прибутково. Поки що працює прибутково, значить ті ще тарифи більш-менш відповідають тим витратам і ще поки що таке йде. Якщо ми візьмемо водоканал, у нас водоканал постійно є збитковий. І це ми працювали з старим керівником постійно, у нас виникали такі сутички по цьому питанню. І зараз я відчуваю, я бачу по 9 місяців, ми знову в збитках. І якщо проаналізувати їхню детальну частину, розумієте, ми маємо в себе у місті головну боль. Чому? Коли ми започатковували централізовано цей стоки, відведення стоків, да? Нам було, напевно, простіше, коли підключалися ми в районі і була прокладена відка, яка йшла в нас до Луцька і качалася на очисні споруди в Луцьку. Це було, можливо, і краще, тому що все-таки, якби не було, стоки відходили від нас від Ківерець. На сьогоднішній день, буквально, ну, це пару років, вже десь, ну, до десятка днів, ми маємо свої очисні споруди. Затрачено в 3 мільйона коштів. А вони взагалі працюють, ці очисні споруди? Очисні споруди працюють. Ну, ви вже самі чуєте, як вони працюють. Ви вже чуєте. Там поїхати неможливо. Я про що й говорю. Тобто, що це мова йде? Про те, що, ну, напевно, якісь є питання, чому воно так складається. Але якщо сьогодні подивитися на оці тарифи, які в нас є, ну, по-перше, так, наше місто не все підключене до центрального того качання цих стоків, да? Тобто в нас немає мережі. На сьогоднішній день навіть там, де і є мережі, не всі включені в ту мережу. Це ж наші доходи з вами раз. З другої сторони, чому не включені? Ну, тому що сьогодні, як ми пам'ятаєте, тягнули газ по Ківерцях, то в нас було все добре, тому що всі хотіли газу, створювали кооперативи, все абсолютно, робився рух і ми все йшли. А тепер, коли треба, люди робили собі вигрібні ями, то він і не зацікавлений в тому, щоб підключитися до каналізації, навіть там, де вона проходить. Тобто це є наше питання, і боль душі нашої теж, і теж наша екологія. Тому сьогодні я би хотіла би, якщо ми будемо розглядати тариф, да, сьогодні 9 тариф, сьогодні, судячи по тих витратах, його там вже важко зекономити, в плані того, що він такий має. Але якщо ми сьогодні сядемо, розглянемо однобоко тільки тариф, і затвердимо його 12 чи 15 для того, щоб працювало підприємство, то лягає на частину міста тільки. Тому сьогодні не виключений той момент, якщо не буде працювати навіть в нас там мережа і під'єднано 100% люди до тої каналізації, то ми почнемо своїх будинків багатоетажних робити собі стоки, так само зливати, і будемо викачувати. Ну як таким чином йти? Тобто тут треба нам шукати шляхи. А для того, щоб шукати ті шляхи, то, напевно, треба проінвентаризувати все повністю, що в нас є, подивитися, де можна його докласти, так само, якщо ми хочемо, щоб ті були стоки, подивитися їхню собівартість і вкласти ж їм оті, як вони називаються, підказуйте, реактиви, чи як воно там, да, для того, щоб вони нас теж на нашу екологію не впливали. І давайте займатися чітко всім нам, бо це підприємство нам треба спасати. Молодий директор, мене так працює. Запах на екологію не впливає. Так, хочу сказати, чи є можливість назад на Луцьк качати стоки, бо я там живу рядом і справді ні, то буду з вами мінятися житло. А взагалі введена ця очисні споруди в експлуатацію у нас? Введені, все, заповнені, так? Ну, бо коли стоїть штиль, то... Я не пам'ятаю, їх термін експлуатації. Я здобувався, коли я експлуатацію. Ще хто там ставили? Хороший. Питання, які були винесені вчора.